Благодійний фонд «Карітас» Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви освятив нове приміщення, що на вулиці Гетьманській. Тепер працівники фонду та волонтери зможуть втілювати свої проекти та допомагати нужденним у комфортних умовах. Також у день урочистого свячення презентували новий проект – дитячий християнський центр «Сад талантів». Благодійний фонд «Карітас» Коломийсько-Чернівецької єпархії допомагає нужденним та незахищеним верствам населення вже чимало років. Нещодавно для роботи фонду виділили приміщення на вулиці Гетьманській, колишній Дяківсько-катехетичний коледж. Відтоді у будівлі зробили ремонт. Тепер тут є комфортні умови для усіх проєктів, які реалізовує «Карітас», запевняє голова благодійного фонду отець Сергій Трифяк. Донедавна ми знаходилися в меншому приміщенні. Це приміщення минулого року передала наша єпархія, наш владика, та це приміщення колишнього Дяківського коледжу. І ми вклали насправді дуже багато коштів і найбільше, напевно, сили в те, щоб зробити певні ремонти тут, та перенести всі сюди проекти. І в даний момент ми працюємо над тим, щоб дане приміщення ми використовували ефективно, щоб не було у нас жодних вільних площ, щоб все, що у нас є, використовувалося. На сьогодні «Карітас» – одне з небагатьох місць, де допоможуть усім, хто потребує. Людям похилого віку, соціально незахищеним верствам населення, безхатькам, самотнім літнім людям, людям з обмеженими можливостями. Усе вдається завдяки злагодженій роботі соцпрацівників та волонтерів. Те, що проекти тепер будуть зосереджені в одному приміщенні, покращить продуктивність праці, переконаний отець Сергій Трифяк. Це приміщення дає те, що ми можемо на більшу потужність розвинути свою діяльність, та можемо якісно виконувати, якісніше виконувати проекти, маємо можливості для цього, маємо так само площу, власне, де ми можемо збирати тих людей і з ними працювати. Один з багатьох проєктів «Карітасу» – університет третього віку. Це заняття, під час яких допомагають людям в літах йти в ногу з часом, каже студент університету пан Микола. Тут люди поглиблюють не лише знання, а й спілкуються та активно проводять дозвілля. Я хочу щиро сердечно подякувати всім працівникам, хто що дають можливість старшому поколінню ніколи не сидіти вдома, але щоб спілкувалися. У мене є обширне всяке бажання, щоб не тільки при університеті третього віку спілкування було з молоддю, навіть при де б ми не були, але завжди було приємно спілкуватися з молоддю. Всі нужденні, які звернуться за допомогою до «Карітасу», отримують підтримку, запевняє владика Коломийсько-Чернівецької єпархії Василь Васюк. Це рух милосердя, тому люди, які опинились у складних життєвих обставинах, завжди відчують у «Карітасі» любов, розуміння та підтримку. Це нове приміщення, куди ми перевели цей наш «Карітас», він має послужити для кращої праці, щоб охопити більшу частину людей. Очевидно, всіх, як Ісус Христос, всіх людей не міг зразу накормити. Так само ми не можемо кожному дати руку помочі. Але всім, хто приходить, і то, що і в наших можливостях, ми завжди робимо. Особливо зараз є біженці, маємо діти-сироти, є діти з особливими потребами, є багато людей, котрі сьогодні є одинокі, залишилися. Є люди, котрі інваліди, і люди, котрі мають поважний вік, нема кому до них прийти. І цим займається «Карітас». Тепер у «Карітасі» обладнано ігрові навчальні кімнати, кімнати для реабілітації особливих дітей та молодих людей, відремонтовану їдальню та офісні кабінети, є конференц-зали та капличка. Кошти на ремонт і приміщення, перш за все, надали міжнародні спонсори. Також чимало зробили завдяки людським пожертвам. У день урочистого освячення відремонтованого приміщення «Карітасу» ще й презентували новий проект фонду. Це християнський дитячий центр «Сад талантів». Тут проводитимуть уроки образотворчого мистецтва та англійської і польської мов для дітей віком від 3 років, розповідає керівник проекту Вікторія Городчук. Тема цього навчання передбачає, дітки приходять, можна півгодини раніше прийти, вони граються, адміністратор в цей час наглядає за ними, потім проходить заняття, заняття триває годину. В кінці заняття діти п'ють чай, вчаться вести себе за столом, соціалізація. Ну, взагалі, дитячий центр – це можливість дітей погратися з однолітками, при цьому
користь для дітей і для батьків в тому, що вони одержують багато нового, цікавого, багато знань. Та садочок чи школа нового зразка. Дітей тут люблять, їх поважають. Тут все створено для оптимального розвитку дитини. Вивчати іноземні мови варто з раннього дитинства, адже дітки дуже швидко і легко засвоюють інформацію саме в цей період. Художниця Намеда Чорніоліти родом з Литви, близько 15 років проживала у Лондоні. Зараз доля привела у Коломию. Навчати дітей для пані Намеди – нова практика, та вона переконує. Вдома її дитина легко спілкується кількома мовами, тому методика цілком дієва. Англійський язик кожен теперішній чоловік повинен знати. А чуть-чуть вот в Украине я вот сколько бачила, что акцент не такой, как английский. Я хочу, чтобы они проломали тот язык свой, и чтобы они чуть-чуть уже думали по-другому. Что дает занятие? Это открытие для всего, это общение, это мировидение, это все. Усі батьки можуть бути впевнені, їхні чада у надійних руках, адже це перш за все християнський центр, де їхніх дітей вчитимуть моралі, каже Вікторія Городчук. Християнський дитячий центр дає батькам гарантію того, що дитина буде в середовищі, де сповідують християнські цінності, ніхто її не образить. І ну, для багатьох батьків це має значення, які люди оточують дитину. Сад талантів ми назвали, тому що ми допомагаємо батькам плекати таланти. Всі діти талановиті і треба тільки це знайти і розвинути в них, щоб дитина одержувала щастя і радість від життя. Дітки займатимуться у двох кімнатах. Це ігрова та навчальна. До слова, це один з перших платних проєктів фонду «Карітас». Тому тут на навчання запрошують усіх охочих. Він розрахований на діток з всього міста. Це перший самоокупний проєкт «Карітаса». Тобто заняття платні, прийти може будь-хто. Дітки з 13 до 17 років. З 3 до 5 років у нас розвиваючі заняття – англійська, польська мова, образотворче мистецтво. Для старших дітей – іноземні мови – англійська і польська мови. На урочисте освячення центру завітали й перші вихованці та їхні батьки. Пані Галина каже, їй цікаво, як тут навчатимуть діток, адже це незвичайний освітній заклад. Поки її Єва ще замаленька для таких занять. Та жінка вже планує записати доньку у сад талантів. Їй тільки півтора року, ще до 3 їй дуже довго, але можливо, при нагоді все буде добре, буде чемно, то буде ходити. Дитина повинна ще хоч знати елементарні якісь навики мати, чи з тої англійської, чи з того образотворчого мистецтва. У саді талантів заняття проводитимуть кілька разів на тиждень, в першу і другу зміни. Наразі вже сформовано кілька груп, та усі охочі можуть звертатись у благодійний фонд «Карітас» та відвідувати заняття у християнському дитячому центрі «Сад талантів». Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, події НТК.